Карпатські озера – національна гордість України. За сезон тут відпочивають десятки тисяч туристів. Але всі вони нарікають на незручні пляжі, брак туалетів, смітників. Селяни, які приймають відпочивальників, вже кілька років просять провести їм каналізацію. Її тут ніколи не було. Що ж треба зробити, аби каскад Шацьких озер став мекою для туристів? За сезон на Шацьких озерах відпочиває понад сотня тисяч туристів. Мілководдя Світязя вабить відпочивальників з дітьми. Вода дуже чиста, срібла, лікувальна вода. Воздух прекрасний, люди прекрасні, Волинь прекрасна, завжди гостеприємна. Однак, окрім дивовижної природи, сучасний турист вимагає якісного сервісу та комфорту. А про це на Шацьких озерах дбають не всі. Це центральний пляж села Світязь. У піковий сезон тут не проштовхнутися. Ні тротуарів, ні паркінгу немає. На узбіччях стоять сотні автомобілів, відпочивальники ходять дорогою поміж машинами. Всюди стихійна торгівля. Місцеві поки не вірять, що Шацькі озера, попри неймовірну красу, колись стануть курортом європейського зразка. Житла тут вистачає. Більше 200 агросади, 150 пансіонатів та готелів. Ціни різні – від 100 гривень за людину до 2000 за цілий будинок. А от інфраструктури – нуль. 2014 році, коли пройшла анексія Криму, сюди, як власне бази, я можу сказати, 80% приїжджих було, які приїхали сюди перший раз. І переважно взагалі Світязі. Їх зараз не всі вони повернулися. Проблеми Шацьких озер стають помітними, коли зростає наплив туристів. На пляжах тісно, мало роздягалень, туалетів та смітників. І найболючіше питання – каналізація, якої в селі Світязь ніколи не було. Стоїть сильно гостра проблема, екологічна, тому що загрязняється озеро Світязь. Людей в приватному секторі всіх є вигрібні ями. Машини вивозять їх по лісах, по канавах. Воно все відтоді, воно все відтоді попадає в озеро. Та цього року Шацькі озера нарешті отримали шанс стати курортом державного значення. Про такі наміри заявили в Міністерстві економіки. За 3 роки планують розбудувати набережну, розширити дорогу, встановити ліхтарі, прокласти велодоріжки. У 4 селах довкола Шацьких озер проведуть каналізацію. Грошима допоможе Польща та Білорусь. Розробники проекту кажуть, за роботу візьмуться, що не завершиться туристичний сезон. Передбачає, що тут ми будемо розвивати цілорічний туризм. Потрібно відповідні медичні висновки в тому, що дійсно це місце корисне, що дійсно ці грязі, сапрофелі, торфи, мінеральні води, що це корисне. Окрім Світязя, тут ще зо 20 неймовірних озер, екологічні стежки та екстремальний туризм на байдарках. На відпочинок часто приїздять поляки та білоруси. Нині Шацькі озера мають усі шанси стати справжнім європейським курортом. Головне, такою можливістю не знехтувати. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.